Віктор Анушкевичус категорично заперечує проти можливого перенесення урочистостей з нагоди Дня Івано-Франківська на 27 серпня. За словами посадовця, на цьогорічне святкування вже запрошено багато закордонних делегацій. Тож відтермінування такої важливої події призведе лише до непорозумінь і зашкодить іміджу міста. За словами Віктора Анушкевичуса, протягом 2 найближчих років змінювати дату святкування недоцільно. Як ви знаєте, на 2012 році буде не тільки Євро-2012, але й 350 років з дня заснування міста Івано-Франківська. І у всіх документах, які прийняті у зв'язку із проведенням святкувань на належному рівні, тобто рішень сесії міської ради, сесії обласної ради, документи, які подані на Кабінет міністрів для того, щоб була прийнята відповідна постанова і фінансувалося, також зазначено 7 травня. Тому я думаю, що якщо сьогодні прийняти рішення якесь інше, то безумовно це неправильно.